Дорога рідна Коломиї, 775 років минуло з часу, коли вперше згадали ім'я нашого славетного міста у Галицько-Волинському літописі. Як пам'ятаєте, тоді йшла тяжба за Коломийську сіль. Тобто у 1241 році наше місто вже було розвиненим торгівельним центром, за яке боролись великі князі. Минуло 8 століть. Коломия змінилась і продовжує розвиватися. В цьому заслуга кожного з нас. Не любити рідне місто неможливо. Тут особливе повітря, особливі люди, унікальна атмосфера, природня, затишна. У ці святкові дні бажаю усім вам відчути радість від зустрічі з рідними, близькими людьми. Хай у ваших домівках панує затишок, мир і злагода. З святом вас!